Середньовічну виставу «Балада про дівчину Агнешку та двох рицарів-суперників» презентував Мукачівський драматичний театр для учнів Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1. Наша співпраця зародилася 2 місяці тому на підведеннях підсумках спільного проєкту, який проводила міжнародна організація міграцій, де ми винесли пропозицію об'єднати наші зусилля. Я запросила театр до нас у заклад на нашу сцену, яку ми отримали по проєкту. У виставі висвітлили важливі теми, з якими протягом життя стикається кожна людина. Боротьба добра і зла, віра, надія, справедливість та, звичайно ж, кохання. І показ цієї вистави підтвердив те, що участь у таких грантах є необхідною і корисною і для покращення нашої матеріально-технічної бази, але в першу чергу для розширення спілкування з дітьми, показуючи їм нашу творчість. Захід мав і благодійну мету. Школярі збирали кошти для Збройних сил України. Що ми дітям будемо давати найбільше можливостей саме такого творчого змагання, творчого взаємозбагачення, творчого обміну, тим більше ми убережемо їх і збагати, убережемо їх від одинокості, спілкування і більше дамо їм можливості для розвитку. Перегляд дійства проходив з хорошими емоціями, веселим настроєм та щирим дитячим сміхом. Тут про те, що любов завжди перемагає, бо в нашому житті завжди буде боротьба зла і добра. І ось дуже гарно ця вистава показує, щоб люди не втрачали віру, вірили, тому що надія – це головне, що тримає людей. Мистецтво завжди для того, щоб спонукати на думку, на роздуми. І ось ця вистава для школярів, вона спонукає зрозуміти для себе, що добре, а що погане. І що варто бути сміливими, хоробрими і тримати це в серці. Проєкт реалізували у рамках транскордонної співпраці з Міжнародною організацією міграції.